Село Красногірський населений пункт на Тячівщині, де проживає понад 3 тисячі осіб та є 820 дворогосподарств. Село, як і більшість України, дотаційне. Рівень життя, ну, треба і майданчик для дітей, ну, треба, ну, старатися, для, бо молоді було десь, намагалися подіти. У нас клуб, і то постійно посіщає молодь. Ну, робочих місць не є для молоді. Ну, молодь вся йде, як вам казати, за кордон, буде робити якісь гроші, десь прожити, і того прожити. Ну, дороги, то само собою треба робити. Транспорт йде, така казяться, запчасти треба купувати, то є проблема дороги. Нам пропонували об'єднатися три села. Дубове, Красна і Калини. Не знаю, як це буде на практиці, але мова йде про те, щоб ми об'єдналися з центром у Дубовому. Про об'єднання громад вже довго йде бесіда. Надіємося, що вже як відбудеться, то тільки щоб було добре. Знаємо, що виділяються кошти на громаду. А що буде, як буде? Ми тільки надіємося на те, що все-таки щось покращиться, що будуть зміни на краще. Пропозиція об'єднатися селищем Дубове поступила жителям Красної ще на початку децентралізаційної реформи в 2015 році. Після громадських обговорень депутати сільської ради ухвалили рішення і дали згоду на об'єднання. Але на цьому процес зупинився. Були різні причини, були різні нюанси цієї децентралізації, але я вважаю, що хто зумів перший, той від цього тільки виграв. На даному етапі вже підписано перспективний план в обласній адміністрації, і так як затверджено перспективним планом, ми будемо об'єднуватися з Дубовим, Калинами і Ганичами. Тутешні розуміють, що за цей час втратили чимало можливостей та розбудови села, адже бачать, як розвиваються дві ОТГ – Вільховецька та Тячівська, які в районі були створені найпершими. І вони своїм досвідом показали, що це перспективний напрямок, це дуже такий хороший стимул для розвитку громади. На жаль, в останні роки хто не встиг об'єднатися в нашому районі, більше громад так і не об'єдналося. За перші три роки, якби об'єдналося Дубове, Красна, Ганичі і Калини, ми мали би тільки одної інфраструктурної складової, це таке, що чисто за те, що ми це об'єднали, було б 42 мільйони на розвиток. Крім того, це грантові програми через ЮЛІТ, ну, взагалі то це втрачений час. На жаль, зараз будуть всі в однакових і доганяти, практично буде дуже важко. Така ж ситуація і з іншими потенційними громадами Тячівщини. Гальмування владою процесу об'єднання відкинуло їх у розвитку. Тепер залишається готуватися до виборів 2020 року і наздоганяти інші об'єднані громади краю, які вже досягли певних успіхів. Та не тільки 5 років, загалом Закарпаття, за нашими підрахунками, втратило близько 550-600 мільйонів гривень, які пішли в інші області. Тому що це для об'єднаних територіальних громад надається субвенція на розвиток інфраструктури. Тобто такий собі пряник. І от оскільки така субвенція не могла бути розподілена по Закарпаттю, оскільки не було достатньої кількості об'єднаних територіальних громад, то цю субвенцію було розподілено на інші області. І все. 9 на Тячівщині, в Закарпатті загалом 60 об'єднаних громад, передбачені у перспективному плані краю. Проте це ще не остаточний варіант, адже можливі зміни.